що відбувається в Україні та світі. Найважливіше на цей момент. Пакет по обсягам мільярд великий. Але головне по сутності. Ми ж вже бачимо деякі моменти, що американці передають нам високоточну зброю. Це ті ж самі там Хаймерси чи гаубиці 37-ки. Це ж снайперська зброя в артилерії. Вони не чіпляють, як правило, тільки по військовим об'єктам достають дуже точно. Ви ж подивіться по мостам, як точно. Навіть на Каховському цьому водосховищу, чи плотині, так вдарили точно, що проїхати не можна, а плотина все залишилась. Тобто це ще і зброя, яка не та, що російська, які вони гатять градами, це, вони зброю масового ураження використовують, касетні заряди. С-300, наприклад, що таке С-300? С-300 перекручений на земля-земля, це дуже багато таких сантиметрових кубиків, які просто вражають все навколо. Це просто, я би назвав це частина зброї масового ураження, яке заборонено використовувати під час війни. Американці нам дають високоточну зброю. І це один з елементів. Друге, якісно цей пакет дуже в правильний час і швидко наданий. Я нагадаю, попередній був нещодавно 500, зараз черговий Рамштайн. Тобто це вже просто, якщо не впевненість в остаточному результаті, бо впевненість в ослабленні Росії, в тому, що вона програє, є у всіх. Але нам потрібна впевненість в українській перемозі. І, в принципі, це вже от в цьому злам відбувся. Другий сигнал, я дуже очікую на той сигнал, що вони погодяться на тренування наших пілотів. Ви ж розумієте, якщо тренування, то це і літаки. Так. Тому я рішення не маю. Але я думаю, ми йдемо в цьому правильному напрямі. Звичайно, нам не хотілося б, щоб це тягнулося так довго. Але це реалії, з якими просто треба, що називається, вистояти, перетерпіти, тому що інакше не буде. Там є багато причин. Логістичних, навіть ті ж тренування потрібні. До речі, про тренування. Ви ж знаєте, що зараз ця зустріч проходить, а Канада, Британія, данці, всі зараз тренують наших. Тобто так, щоб не кидали наших просто мотопіхотну бригаду на вагнерівців і на сили спеціальних операцій, чи там спецпідрозділи російські. А так, щоб підготовлені бійці, злагоджені, з новою зброєю, з машинами. Я дуже, до речі, дуже добре, що пішла цілий потік з різних волонтерських ініціативах і державних оцих от машин, бронетранспортерів чи легкоброньованих навіть машин для наших підрозділів. Тому істерика зараз в Кремлі. Ви знаєте, цинізм росіян во всю їхню історію, немає меж. Можна навести багато-багато таких випадків. Розумієте, ще за часів цього маршала Жукова, якого в Росії боготворять. Коли він з'являється на фронті, солдати знали, що він не буде рахуватися з людськими жертвами. Пам'ятаєте, це саме Жукову належала ця його крилата, скажімо так, фраза. «Русські баби ще нарожають». І пригадайте, коли був звільнений в 43-му році Київ і німецько-фашистських загарбників, 6 листопада. Тобто, щоб догодити Сталіну, Жуков, Ватутін, пам'ятник цьому коту стоїть в центрі Києва. Ви розумієте, вони пішли на жахливі жертви. Там понад мільйона наших солдатів, воїнів загинули. І це при тому, що всі військові фахівці казали, почекайте місяць, Дніпро замерзне, і тоді піхота могла би перейти через Дніпро по льоду. Ні, поперлися, щоб догодити Сталіна, саме щоб до 7 ноября, до річниці Жовтневої революції, угробили майже мільйон наших солдатів. Мій дід Микита отримав орден Леніна за форсування Дніпра. Розумієте, я знаю це, як то кажуть, моя сім'я це пережила. І от Росія завжди йшла на отакі жертви, не рахуючись з людьми. Вона готова піти на будь-які злочини, і навіть і своїх, не те, що нас, яких вони називають сьогодні ворогами, але й зі своїми особовим складом вони не рахуються. На жаль, це етнопсихологічна властивість росіян. Ви розумієте, в цьому контексті я би вам би навів би слова, дуже цікаві слова, які сказав ще російський філософ
в этот Ільїн. Він жив 1882-54 рік, тобто помер, коли помер Сталін. І він сказав: Росія, вибачте, доблівати мерзка страна во всій мировій історії. Методом селекції там виросли чудовищних моральних уродів, у яких само поняття добра і зла вивернуто наизнанку. Всю свою історію ця нація барахтається в дерьмі і при цьому желає потопити в ньому весь мир. Це каже не Бандера, не Коновалець, це каже не Зеленський, не Тягнібок. Ви розумієте, це кажуть російські філософи, ну, в даному випадку Ільїн. І це притаманно російському, знаєте, це якась етнопсихологічна ознака. Цей народ не рахувався зі своїми жертвами і утопив в жертвах інші народи, які він намагався під, ну, втягнути в свою тюрму, тюрму народів, як Російську імперію називали. Це якась етнопсихологічна, знаєте, ознака росіян. Це якась жорстокість, якась, знаєте, безкультур'я, оцей цинізм. І, на жаль, нам випала отака біда жити по сусідству з таким от нецивілізованим сусідом. Ну, той информации, которую мы располагаем, это достаточно противоречивая. Министерство обороны Беларуси говорит о том, что это произошло в районе 23:00. Это было связано с тем, что производилась замена двигателя в одном из транспортных средств, непонятно каком. И в результате испытаний этот двигатель произошло возгорание, поэтому произошло там 8 хлопков. А с другой стороны, телеграм-каналы, в том числе работающие и Гаюн, и работающие в Гомельской области, говорят о том, что эти хлопки были слышны в пол первого ночи. Так что здесь уже есть противоречие. Мы знаем, что Министерство обороны Беларуси заявило об учениях войск ПВО и военно-воздушных сил до 25 августа. Связано ли это с этими учениями, Министерство обороны не информирует. Так же, как оно не информировало, где конкретно могут проходить эти учения и могут ли они проходить в районе Зябровки. Но то, что сегодня все демократические телеграм-каналы, СМИ и вчера ночью посвящают именно этой теме большое внимание, я думаю, тоже очень важно. Лукашенко когда-то заявил, если что-либо произойдет в Беларуси со стороны Украины, мы молниеносно дадим ответ, дадим отпор. Все это блеф, ему не с кем давать этот отпор. У него нет реальных вооруженных сил, боеспособных в большом количестве или мотивированных в большом количестве для какого бы то ни было отпора. Он часть вооружений передал Российской Федерации, в том числе боеприпасы. То есть воевать ему, ну, не хочу, конечно, здесь понижать градус, но не то чтобы нечем и не с кем, но потенциал не настолько сильный для того, чтобы он мог тут кому-то угрожать или ответными действиями, или вообще инициативными действиями. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.